Ну что? Пишет, что есть трансляция. Окей. Давайте поглядим, есть. Ну, так, нас подбивається, що робити? Що робити? Так буває. Так буває. Так. Ну, я себе чую, разбираемся знову, тому що нас що, подбили, кришечку, я спинилася. Гальманув інтернет. Тут не проблема когось, а іменно проблема у інтернеті. На жаль. Так, давайте позбираемся крышечку, потому что так бывает. Ну и что? Вітаю ще раз. Так, ну тут, ну, іде підгальмовий інтернет. Зараз беруться. Так, почекаємо кришечку. Підгальмовий інтернет, тому що підгальмовий. І телефон, до речі, у мене на зовнішньому інтернеті так само є некоторі проблемки з сувязю, але у наших умовах це сприймати потрібно спокійно, так буває. Зараз беруться, окей. Так, давайте збираємося. Джо Байдена чекаємо, я ще не показався. Літає самоліт над Білим домом, пригоже. Могу вам продемонструвати зараз это. Ну, как бы вы разумели, у меня две линии интернету іде, коли одна з їх вибивається, подрубається інша, а коли інша валиться, відповідно, дві не працюють. Ну, я бачу, що є певне питання по інтернету. Наче як камера гірше працює. Не ведаю. Камера в вуглі десь треба її так підтягнути, тому що я її одвела далеко від себе. Та ні, камера нормально працює. Нормально. Света, мабуть, не хапає криху робити. Але я не хочу свет додавати, тому що у мене ноутбук доволі яскравий. Що починає сувязь грузити? Так, ну я ж кажу, з резерву вони планують, ну, переход з основного на резервний і вибиває, тому що дві лінії не працюють. У мене годний роутер, тому, ну, быває, все тут. Развели, Василька, вітаю. Развели уже тут інтернет, во всіх інтернет. У мене вон зовнішній інтернет подлагує. І що? Ну нічого, працюємо. Ось таке наше життя. До речі, у діаспорах моїх пишуть, що за межою інтернет набагато горший, ніж чим у нас. Тому сябри тут. Так, Джо Байден ще не вийшов. Усім вийти з темри. Федеративные чинуши и Тупин по-розному казали об межах ЛДНР. Так. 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 Все добре, все працює в ефірі. Мені приходять просто повідомлення ще паралельно приватне. Там мне что Петя Толстой прокукарекал, але я не хотела бы розповідати. Приходять кадри з Першамайського, як обстрілюють їх градами. Так що тримаємо, що називається штихт. Кулачки за наших героїв. Так. Слухайте, ну у мене Білий дом на сувязі. Мабуть, Байден уже і був
Просто мне показывали Белый дом у гэты час. Мабыць, я не на тым ресурсе гляжу. Так, Мариуполь. Давайте по Мариуполю. По Мариуполю. Зараз покажу вам, что у Мариуполя, потому что... Марик, зараз еще раз завантажим. Мариуполь. Мариуполь. Угу. Потому что там так радостные люди вышли на улицу в Мариуполе. Зараз покажу. Глядім. Check 1 2. Check 1 2. Audio check 1 2 1 Я 2. тебе чую, добре, уже 1 починається. 2 1 2. 1 2 1 2. Все окей. Audio check 1 1 2. 2 1 2. Научимся англійській мові. Все, я Is that good вимикаю for you? з ігри. Good. Ну, в сенсі затихаю вона трошки, конечно. Audio test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Сябры, пальтагальмоўкі з гукам гэта не я, гэта там, на тым баку, так што прабачце, калі ласка. Так, ну я так разумею, што яны там мікрафоны пакуль ставяць. Ну, мы ж з вамі таксама ставім мікрафоны, гэта нармальная гісторыя. І ще вчора були оголошені заходи, певні обмеження у відповідь на визнання Росії ЛДНР. Це, зокрема, включає заборону на нові інвестиції, торгівлю, фінансування з боку юридичних осіб США до або з території регіонів України, так званих ДНР, ЛНР.
Про це оголосили в Білому домі і також заявили, що це лише початок. Це не ті самі швидкі і суворі економічні санкції проти Росії, які США та країни Заходу готували у випадку подальшого вторгнення до України. Сьогодні ми бачимо багато новин в плані заяв стосовно заходів проти Росії, які готові вживати міжнародна спільнота. Зокрема, Німеччина заявила про припинення сертифікації газопроводу «Північний потік-2». У відповідь на рішення Москви вважати ці ОРДЛО, окремі райони Донецької та Луганської областей незалежними, а також у відповідь на рішення надіслати туди війська. Канцлер Німеччини Олаф Шольц говорив про те, що, можливо, це рішення достатньо технократичне, але воно дуже важливе. Ось його цитата. Він сказав: «Я сьогодні просив німецьке Міністерство економіки відкликати звіт про аналіз гарантій енергопостачання. Це лунає технічно, але це потрібна процедура, щоб сертифікації трубопроводу не відбулося. Без цієї сертифікації «Північний потік-2» не може стати до дії». В Білому домі заявляють, що розробка нового пакету санкцій і його запровадження відбувається в тісній координації з міжнародними партнерами. Сьогодні, як ми знаємо, всі 27 країн Європейського Союзу одноголосно затвердили перший пакет санкцій проти Росії, проти російських посадовців, які зіграли роль в ескалації цієї кризи. Верховний представник ЄС Жозеп Борель у вівторок заявив, що ці санкції стануть болючими для Росії і болючими сильно. Він сказав, що пакет стосується тих членів Російської Думи, які проголосували проти територіальної цілісності і суверенітету України. Також пакет включає ще 27 осіб та організацій, до яких, як правило, включаються компанії, банки та установи. ЗМІ кажуть, що йдеться про санкції проти великих державних російських банків. Також Борель зауважив, що цей пакет санкцій обмежить доступ Росії до фінансування своїх операцій в Україні, тим, що обмежить доступ російських установ до європейських фінансових ринків. Він сказав, що історія не завершена, коли йдеться про ці дії. А в Німеччині готуються до можливих нових кібернападів на Німеччину у відповідь на дії в кризі, російсько-українській кризі. З відповідною заявою також виступив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зауважив, що він засудив дії Москви в плані визнання цих територій, так званих ЛДНР, незалежними. Він назвав це серйозною ескалацією з боку Росії і відвертим порушенням міжнародного права. Також Столтенберг зауважив, що є всі ознаки того, що Росія планує
наступний напад на Україну, і цей напад буде масштабним. Він зауважив, що останнім часом, звичайно, країни НАТО посилили захист східного флангу. І, зокрема, Столтенберг зауважив, що більше 100 літаків приведені в готовність, більше 120 бойових кораблів вже готові в Середземноморському регіоні і в північному регіоні. Міністр закордонних справ Франції Жан-Йв Ле Дріан, який оголосив про єдність Великої Сімки, також сказав, що потрібно відбудувати безпекові механізми в Європі, і що теперішні механізми, правила стабільності і безпеки в Європі не працюють. Він разом з Жозепом Борелем вони оголошували новий пакет санкцій. Ле Дріан також додав, що на додаток до теперішнього оголошеного пакету ЄС запровадить більше санкцій, якщо Росія і далі порушить український суверенітет. Він також оголосив про те, що його зустріч з російським міністром закордонних справ Ladies and Сергієм gentlemen, Лавровим, яка please silence планувалася your cell phones. на п'ятницю, не відбудеться через ті події, які сталися. Ми бачимо, що в Білому домі поки йде підготовка до виступу Байдена. Скликали журналістів, але поки що немає самого Байдена і відомостей, коли конкретно почнеться його виступ. Серед заяв американських посадовців, які прозвучали сьогодні з осудом дій Росії про визнання так званих ЛДНР, є заява очільника Пентагону Ллойда Остіна, який заявив, що ці дії